25 березня о 3 годині ночі в родині мого сина сталася пожежа. Пожежою знищено повністю дах 120 квадратних метрів. І, як бачимо, 50 метрів перекриття. Крім того, вигоріла частина майна. Син мій – інвалід другої групи, невістка – інвалід третьої групи. Мають двох неповнолітніх дітей – 8 і 11 років. Ми з дружиною являємося пенсіонерами. Доходи нашої родини невеликі. Після пожежі небайдужі люди з вулиці, діти, знайомі їх, скинулися невеликими коштами для того, щоб по можливості приступити для відновлення даного будинку. Так трапилося, що не знаєш, звідки прийде дана біда. Дуже нам допомогли в даному випадку це депутати міської ради Аліна Савка і особливо Катерина Дмитрівна Скоротовська. Також допомогли частково керівники податкової Коломієць і Легенчук Олександр. Відкликнулася директор першої школи Тютюнник, яка після гасіння пожежі через декілька годин приїхала з теплими речами для онуків і невеликої матеріальної допомоги. За це все ми їм дуже вдячні. Вдячні всім небайдужим людям, які в складний для нас час надали посильну допомогу. Хотілося б звернутися до керівників, власників, керівників підприємств, власників бізнесу. По можливості, якщо є, надайте допомогу, щоб відбудувати, відновити будівлю і надати допомогу будівельними матеріалами. Конче потрібні плити ОСБ, мінеральна вата, гіпсоштукатурки, шпаклівка. Надіємося, що ви не залишите нашу родину без допомоги. У всі часи в складні Україні було заведено допомагати погорільцям. Хотілося подякувати також пожежникам, які не допустили повністю знищення вогнем будівлі. Ну і звернутися до депутатів міської ради по можливості створити комісію чи фонд допомоги постраждалим від наслідків надзвичайних ситуацій. Всім людям хочеться небайдужим дуже подякувати. Ну і звернутися по можливості до тих, хто ще може надати посильну матеріальну допомогу. Всім дуже дякую. А чого ж ти казав, яка там флешка покрасти? Ота це серебриста чи це? Звертаюся до небайдужих мешканців нашого міста. У сім'ї Неділька Віталія Вікторовича сталася велика біда. Згоріло все помешкання, дах, всі кімнати. Це дуже велика біда. Тому я закликаю всіх наших мешканців згуртуватися і давайте допоможемо цій сім'ї, у якої двоє малолітніх дітей. Якщо кожен мешканець небайдужий перекине на карточку хто 50, хто 20, хто 30, хто скільки може гривнів, сім'я буде вдячна кожному. Давайте не будемо байдужими.